Так нельзя разделить Россию, Украину и Белоруссию. Это вместе святая Русь. Опирались наши ценности христианские, но Россия, милостью Божией, она отстаивает эти ценности. Церкву і почуття віруючих Росія завжди використовувала під час загарбницьких воєн. Це особливий вид зброї, який працює в обидва боки, бо впливає на свідомість людей. Тож не дивно, що одразу після окупації півдня України росіяни почали активно цю зброю застосовувати, мобілізуючи місцевих служителів церков. Хто з херсонського кліру на співпрацю погодився та які бувають різновиди колаборантів у рясах, ми і розкажемо далі. Офіційно Українська Православна Церква Московського Патріархату засудила повномасштабну війну Росії проти України. Митрополит Онуфрій 24 лютого записав відповідне відео, у якому, крім іншого, звернувся і до росіян. І хоча його риторика була досить водянистою, а фабула виступу зводилась до братськості народів та братовбивчому характері цієї війни, Онуфрій все ж таки назвав країну-агресора у даному конфлікті. Дорогі брати і сестри, сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України. Після цього українські священники Української Православної Церкви Московського Патріархату навіть почали варити власне миру у Києві, що за церковними канонами означає перехід до повної автономності. Ось тільки у пункті 7 постанови собору УПЦ фактично дозволила своїм церковникам на окупованих територіях визначатись на власний розсуд. Відтак Українська Православна Церква Московського Патріархату фактично легалізувала співпрацю своїх кліриків з окупантами на півдні і сході України. Є ли там розділення на русських і українців? Ні, вони всі моляться за нас, вони плачуть, глядя на нас, як ми з вами превращаємося потихонечку в животних. Церковна колаборація на окупованому півдні проявляється по-різному. Деякі храми, як ця церква в Олешках, надали свої приміщення для зберігання так званої гуманітарної допомоги. Окупанти заборонили доставку українських гуманітарних конвоїв, що везли продукти харчування, ліки та інші речі першої необхідності. Росіяни довели ситуацію до межі гуманітарної катастрофи, а потім саме російські військові почали зображати спасителів, роздаючи продовольчі подачки, не забуваючи про лобову антиукраїнську пропаганду. Мы очень долго ждали этого момента, когда Россия сюда вернется, хотя это все русские, но они забыли, большинство забыло, что они русские. Некоторые спрашивают, а чья? А я говорю, вы что видели, чтобы Зеленский на парашютике спустил что-то? Нет, это все Россия. Є також панотці, що відкрито не демонструють проросійську позицію, але влаштовують у своїх церквах молебні для російських військових та проповідують відверту брехню про те, що життя у Херсоні з'явилось тільки після російського завоювання цих територій. Ну, це було зроблено після того, як по Божій милості Російська імперія вийшла к Чорному морю і отримала господство в степях та в Білі. Ось, до прикладу, отець Максим, який виконує обов'язки прес-секретаря митрополита Херсонського і Таврійського Іоанна і досить часто опиняється на екранах і шпальтах російських ЗМІ. Вместе з християнством на Русь прийшла культура, на Русь прийшла письменність, почали строїтися храми. Цей священник також активно займається збором предметів церковного ужитку, що викрадаються росіянами з інших храмів та особистих колекцій херсонців, не забуваючи при цьому дякувати мародерам із окупаційної поліції. Ті речі, які були коли-то украдені і вони мали місце в церковній житті, вони повинні повернутися в церкву. І за це огромна благодарність. Ну і, звичайно, є представники кліру Української Православної Церкви Московського Патріархату, які не цураються пропагувати цінності руського міра та відкрито підтримують окупантів. Ось, для прикладу, святотці із Скадовська. Руський мір, по словам
Святейший Патриарх, это не какое-то там политическое там образование, какой-то блок, а для нас, церковников, это в первую очередь, для нас, церковников, и вообще, это Святая Русь. Снова мы говорим, что мы являемся единым народом, триединым, я бы даже сказал, народом, который объединен этой киевской крещальной купелью. Та цікавими тут є не стільки скадовські попи-колаборанти, як їхні гості. Із цих кадрів зрозуміло, що просуванням релігійних скреп на окупованому півдні України опікуються певні російські організації. Представитель Международного центра «Святые Лавры Руси Православной» торжественно вручил икону Собор Небесных Покровителей Лавр Святой Руси настоятелю. «Святые Лавры Руси Православной» – це свого роду клуб російських політиків, діячів культури та науковців, схиблених на імперських ідеях. Один із членів Русі – депутат Госдуми Російської Федерації Віктор Водолацький, отаман Всевеликого войска Донского, який відправляв найманців на захоплення Криму та Донбасу, починаючи з 2014 року. Предстоит огромная работа по восстановлению того, что сейчас разрушают и оставляют после себя украфашисты, они оставляют после себя выжженную землю. Із впливових учасників цієї організації можна також виділити представника президента Російської Федерації в окупованому Криму Георгія Мурадова, колишнього командувача Чорноморським флотом Росії Владиміра Камаєдова та секретаря Союзу письменників РФ Анатолія Трубу. Звісно, і завдання Святої Лаври Русі Православної із таким підбором членів ставлять перед собою відповідні. Мені в центрі это иконы Пресвятая Богородица Державная, которая сейчас хранит наше государство и управляет. Спиктер и державу она передаст только тогда, когда будет достойный человек, который будет управлять всей нашей страной, всей империей в перспективе. До речі, ікони, аналогічні тим, що зараз розповсюджуються представниками Русі Православної на Херсонщині, були оберегами на борту одного добре відомого в усьому світі російського крейсера. Гвардійський орден Анахімова, ракетний крейсер «Москва», прибула представительна делегація. Для того, щоб завершити чин вручення екіпажу крейсера ікон Русської Православної Церкви. Члени організації «Святої Лаври Русі Православної» вже кілька років хизуються тим, що їхні ікони побували в космосі. Відтепер же вони можуть розповідати ще й про те, що ці ікони разом із Москвою побували і на дні Чорного моря. Повернемось до Херсонщини та розкажемо про місцевих священників, які зустріли росіян із сльозами радості на очах. Один із них – панотець із Голої пристані Геннадій Шкіль. З нашими друзями в кавычках из океана, была поставлена ими задача о том, чтобы оторвать население своих корней, разобрать единство трех братских славянских государств и, тем более того, настроить их против друг против друга. В особі Шкіля росіяни отримали не лише солдата ідеологічного фронту, а й досить популярного на Херсонщині інфлюенсера. Шкіль роками потрапляв до ефірів загальнонаціональних українських телеканалів. Він веде власний християнський тік-ток та має 15 тисяч підписників на Ютуб, тож його точка зору є важливою для багатьох віруючих херсонців. Відповідно, його пасажі мають свого глядача і впливають на суспільну думку на півдні України краще за молитви. Сначала это было так вот, как бы ненавязчиво, там шароварная такая часть ее, да, там вышиваночки, шароварочки, украинские народные песни, а потом это все превратилось в ужасный практически нацизм. А ось так Геннадій Шкіль відреагував на вже згадувану нами постанову Синоду УПЦ про російську агресію проти України. Тому для мене він не є собором і його рішення для мене лично є нікчемним. Геннадій Шкіль не приховував свої проросійські погляди ще задовго до окупації Херсонщини. Зараз же в нього з'явився шанс розгорнути свою діяльність на широку ногу. Тут і онлайн-лекції, і виступи на з'їздах у підтримку окупантів, і участь в побєдобєсних дійствах, і відспівування загиблих колаборантів.
Ну і, само собою, Шкіль, як і його російські куратори, вважає, що лише він має прямий зв'язок з Богом, а представники інших релігійних напрямків – шарлатани та розкольники. Они не патриархи, во-первых, это вообще мужики в рясах, которые подевались. Денисенко в свое время, так называемый филарет, был, совершил проступки, за которые его лишили сана. И у него духа обладать этого не было. То есть это безблагодатная, так называемая церковь, это безблагодатное религиозное объединение. Шизофренічна віра священників УПЦ-МП у власну обраність створює міцний фундамент для гонінь на представників інших конфесій, зокрема православних Київського патріархату, священників Української автокефальної церкви, католиків та протестантів. Клір церков, які, на думку РПЦ, не наділені благодаттю, досить часто відчуває на собі тиск окупантів. Так, настоятель одного з херсонських храмів Православної церкви України провів певний час у російському полоні через відмову співпрацювати. Вони прийшли, заламали руки, зв'язали, одягнули шапку. Ну, я в темряві сидів, але мені шапку вдягли і повели десь нагору, почали вже і, там, і били, і душили, і намагалися, ну, роздягли, поставили на коліна. Одразу кілька схожих історій стались і в Запорізькій області. У Мелітополі російські спецслужби викрили настоятеля однієї із протестантських церков міста Валентина Журавльова, причому прямо під час молитви. У березні у тому ж Мелітополі понад тиждень російські окупанти утримували у полоні Дмитра Бодю, пастора Євангельської церкви «Слово життя». А пастору церкви «Нове покоління» Віктору Сергієву довелось спішно покидати місто через загрозу викрадення. Як бачимо, святі отці з числа кліриків Української православної церкви Московського патріархату або доволі активно підтримують окупантів на півдні України, або ж закривають очі на звірства російських вояк, чи то є їхніми співучасниками. Це взаємовигідна співпраця, адже окупанти отримують вагому ідеологічну підтримку своїх дій з боку місцевих священників, а церковники мають з такої співпраці очевидні фінансові преференції. Благодатний огонь сьогодні уже через Крим, він доставлений в наш город Херсон. Одним з найщедріших спонсорів Московського патріархату ще до війни у Херсоні був колаборант Володимир Сальдо. Він донатив на реконструкцію кількох храмів у місті, за що завжди був бажаним гостем за столом у найвищих церковних сановників Херсонщини. До того ж, зараз, в умовах окупації, навряд чи якась парафія зважиться перейти під керівництво Київського патріархату. Радше навпаки, церковні функціонери московського спрямування намагатимуться поступово встановити на загарбаних територіях певну монополію на віру та контроль над духовним життям херсонців.